1 липня Кабінет міністрів України ухвалив постанову про впровадження єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Архітектори вже назвали цю базу революційною, адже вона буде акумулювати в собі усі дані з усіх можливих реєстрів стосовно нових об'єктів будівництва. Мова йде саме про капітальну забудову територій. Це створення єдиного електронного порталу, у якому буде збиратися уся інформація про будь-який об'єкт будівництва на території України. Це інформація Міністерству територіального розвитку, це інформація Міністерству культури, це інформація Міністерству юстиції, органи місцевого самоврядування у особі, в місті Запоріжжя це департамент архітектури, повинні у цю систему надавати інформацію щодо містобудівних умов та обмежень, які видаються на території міста, та щодо будівельних паспортів. З 1 вересня приєднатися до системи для органів місцевого самоврядування стане обов'язковим. До того часу – за бажанням. Запорізьке управління архітектури направило заяву про намір вже відсьогодні брати участь у програмі. Фахівці кажуть, за допомогою електронної системи буде простіше контролювати забудовників. Ми бачимо певні невідповідності, ми бачимо певне порушення прав територіальної громади, певне порушення законодавства. Надсилаємо скарги, але вони кудись так ульк, їх нема. Тобто, коли ця інформація в одному місці, коли вона наявна, тобто, можливо, в нас буде більше контролю. Тому ми підтримуємо цей проєкт.